Вже кілька тижнів рахунки департаменту будівництва житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури Івано-Франківської обласної державної адміністрації заблоковані. Через це департамент не може продовжувати розпочаті ремонтно-будівельні роботи в освітніх закладах. 142 навчальних заклади, 25 садочків і 15 об'єктів спортивного напрямку. І оці всі об'єкти на сьогоднішній день припинилося фінансування. Рахунки заблокували через судовий позов, який подало товариство з обмеженою відповідальністю «Буденергостандарт». Воно заявило, що департамент будівництва у 2011 році не виконав своїх зобов'язань щодо повної оплати робіт з будівництва очисних споруд у Коломиї. У 2011 році, коли існувала програма по розвитку управлінь житлово-комунального господарства, пілотний проект, і фінансувалися ті житлово-комунальні господарства, а потім різко ця програма пропала. Тоді ще управління житлово-комунального господарства, тепер департамент будівництва, через зупинку програми не змогло сплатити частину коштів підрядній організації, яка займалася будівництвом очисних споруд в місті Коломия. Через це фірма «Буденергостандарт» і подала судовий позов на департамент у лютому цього року. Володимир Рачкевич каже, ситуація складна, тому докладають зусилля для її вирішення. А до того часу дії департаменту будівництва обмежені через фінансову неспроможність. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «РАІ».